У Чугуєві пацієнти побили медиків. Інцидент стався в центральній районній лікарні напередодні ввечері. За словами активіста Романа Лихачова, бійку влаштували двоє братів. Один із них звернувся до медзакладу із травмою ноги. Коли брати дізналися, що операційна зайнята і треба почекати у приймальні, накинулися на лікаря та медсестру, розповів активіст. На місце виїжджали правоохоронці. Вони припускають, що чоловіки були підхмелені, однак аналізи здавати не захотіли. Крім того, копи встановили, що травму чоловік отримав у ДТП, коли був за кермом мотоцикла, ймовірно, на підпитку. Наразі на постраждалого в аварії водія-нападника склали адмінпротоколи за керування в нетверезому стані і порушення правил ПДР. Також відкрили кримінальне провадження щодо бійки в лікарні. Бунтівникам загрожує до 5 років обмеження волі. Вони ж після того, як побили лікарів, вони втекли. Вони там якимсь посвідченням антикорупційного бюро розмахували, кричали, що всіх посадять, і в подальшому кудись уїхали. У лікаря я знаю, що перелом ребра і синці є. У іншої лікарки там в зубах мозок оцей пошкоджений. Вночі так почали надавати, там на рентген направили.